Наша фракція буде підтримувати державний бюджет, тому що наші вимоги про те, щоб укріплювати витрати на оборону, на правоохоронні органи України, і також на підтримання наших вчителів, медичних працівників, підвищення зарплат для бюджетної сфери виконання. Скажіть, у нас в країні йде війна чи ні? У нас є анексовані 9% нашої території, так чи ні? У нас є поруч держава-агресор Російська Федерація? Якщо так, то які можуть бути запитання про те, що у нас укріплюються наші правоохоронні органи і система захисту нашої країни? Це ж звичайно, якщо б у нас не було б війни, то не було б таких витрат.